Всім привіт! Ви знаходитесь в моєму саду. Зараз я зроблю подробний огляд його. Отже, почнемо. Хочу показати, які у мене космеї гарні для початку. І все саме. Отже, дивіться. Отакі гарні космеї. І от моя собачка. Отакі от. Ще отакі. Бачите, отакі пікоті. Сорт пікоті такі. Красиві. Тепер дивіться на мої георгіни. Кінець літа, і вони себе відчувають дуже гарно. Стільки букетів вже роздарував для своїх рідних та близьких. Вони виростають в 2 метри. Красота? Красота. Погано, що вони лягають. Треба їм підпорка. От. Треба їм підпорка. Ось такі от зарослі. Далі ізюмінка мого саду. Це чорнобривці. Звичайні чорнобривці. Всім привіт! От такі от чорнобривці красиві. Красивенні. Тут в цьому саду іще отут ромашки цвіли. Тут 10 кущів різних піонів. Від білих до червоних. І інших і то гібридів. Отже, така от ситуація. Виноградник. Виноградник. Ось такий. Не треба було його формувати. І, як оказалось, треба його обрізати весною. Час обрізки – весна. Я тут трошки підформував, але вже пізно. Отже, я хочу показати вам, я тут сіяв прямо в ґрунт гібіскус багаторічний. Я просто кинув сім'я і от вираз такою щоткою. І ще де-не-де мальви. От мальви. І от ще другий очаг гібіскусів. О. Ну от гладіолуси. Щось вони не набрали сили. Мало поливалися. І в глибині отут така квітка. Полягли. І там собі в кустиках ростуть. Мої гібіскуси. Ні, щось на ге забув. Йо-моє. Розкажи, лапа, розкажи про свою собачу життя. Хоп, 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 хоп
потім потішишся. Ну, як-то так. Ще хочу показати ізюмку мого саду. Це отака от рослина. Ну, кстати, допомагають при артриті. Натираєш ноги цією рослиною і біль проходить. Рекомендую. Які пишні кусти, да? Розрослися. Я тут сажав малину при стінці. А оці рослини американські. Це американський сорняк такий. Розрісся тут і чувствую себе дуже добре. Якось так. Дякую всім за перегляд. До нових зустрічей. Побачимось.